Не тільки у центрі зайнятості знайти роботу на Хмельниччині стане простіше. Переконані розробники чат-боту для розміщення вакансій. Його запустили з ініціативи обласної військової адміністрації. У чому його особливості, питаємо Вінни Михайлової, директорки департаменту інформаційної діяльності, культури, національностей та релігії. Доброго дня, пане Інно. Доброго дня. Дивіться, таке питання, така справа. Зараз майданчиків з пошуку праці дуже багато. В інтернеті ми можемо побачити і відомі, і невідомі. В чому відмінність цього майданчику від всіх інших? Ви розумієте, що взагалі насправді дуже багато майданчиків, і так само служба зайнятості працює, інформує про вакансії і так далі. Але от я би так сказала, в час наших от таких новітніх технологій, коли дуже багато людей просто там щось якось шукає інформацію просто в інтернеті, на телеграм-каналах, через те от і виникла така ідея зробити такий чат-бот. Взагалі її цю ідею зініціювало Міністерство цифрової трансформації і, звичайно, я би скажу так, на жаль, ми були не перші, але ми з великим задоволенням доєдналися до цього і насправді зараз, я думаю, дуже просто шукати і пропонувати роботу. Ну, це своє, це рідне, воно ближче до серця, я розумію вас. А дивіться, комунікації, без них нікуди, і хочеться зрозуміти, як відбувається саме комунікація між роботодавцями і кандидатами на цю роботу. Дивіться, справа в тому, що це такий чат-бот. Спочатку там, як з'являється така інформація про вакансію, після того, як вакансія вже вона сформована і потрапляє на перегляд модератора, і після того, як вона вже схвалена, вона, власне, з'являється тоді в цьому телеграм-каналі. І після того вже, я би так сказала, власне, людина може звернутися до роботодавця з приводу цієї вакансії. А взагалі-то хто може доєднатися до цього чат-боту? Та будь-хто. Взагалі будь-хто. І працедавець, і людина, яка от знаходиться у пошуку. Саме звичайно, окремо чат-бот для тих людей, які шукають роботу. Він, я просто так дослівно там не назву його, це employer HM-бот. І для тих кандидатів, які, це для тих, хто пропонує роботу, а для тих, хто шукає роботу, jobs HM. Зараз дуже непростий момент, дуже непростий час. Хотілося б дізнатися, які вимоги, чи є вони, і які саме вимоги ставляться до працедавців, до тих людей, які пропонують роботу? Якось ви їх перевіряєте? Дивіться, ви якось їх перевіряєте, чи є там окрема людина, там, яка спілкується з працедавцями і відслідковує, чи дійсно там воно так, як вони пишуть. Бо ви розумієте, що зараз багато шахраїв, зараз багато людей, які видають одне за інше. От хочеться з цього приводу дізнатися, чи є якась от комунікація з цим, і якось ви їх перевіряєте, чи якісь вимоги до них ставите? Дивіться, справа в тому, що є насправді модератор, який перевіряє ці всі оголошення. Але, наприклад, там яким чином перевірити, чи то підприємство, чи там немає ніяких шахраїв, ну, насправді я не знаю, яким чином, ну, як вам сказати, як, ну, взагалі таке перевіряється. Є насправді органи правоохорони, які до яких звертаються, і вже тоді, ну, можна працювати в цьому напрямку. Я про що кажу? Ну, наприклад, ну, дивіться, якщо ви не розумієте, ну, я працедавець, надаю собі об'яву про те, що шукаю працівників. Приходить до мене людина, я говорю, давай свій паспорт, давай свій код, будемо тебе оформлювати, а через там тижні два або там він дізнається, що на нього оформили кредит. Розумієте, про що я кажу? Ну, чекайте, людина, як вам сказати, я розумію, про що ви говорите, да, але, до прикладу, людина там там з приводу паспорту, цих всіх даних, ну, є, я вам тако скажу, взагалі в цілому ніхто ніде не застрахований від шахраїв. І людина, ну, перед тим, як от надавати всі свої отакі дані, людина повинна бути і трошки, ну, обізнаною, і багато про це говориться в мережах соціальних, щоб люди, ну, по-перше, не довіряли будь-кому, перевіряли інформацію,
Там, звичайно, що якась елементарна перевірка здійснюється модератором, але кажу, якщо там стосується якихось таких серйозних дій, то звичайно, що вже в таких випадках потрібно звертатися до поліції. Дякую вам. А скільки вже взагалі існує цей чат-бот? Ну, десь, зараз вам скажу, я так не зорієнтуюся, але декілька днів він вже працює. А вже є якісь результати, які він може похизуватися, чи ні? Ні, результати нам поки що не може похизуватися. Ну, нічого, ми будемо чекати. Це добра справа, це корисна справа. Я маю надію, і я впевнений, що у вас будуть от такі результати великі. Дякую вам, пане Інно. До побачення. До побачення.